Мукачівські початківці харчуватимуться безкоштовно, так само, як і діти пільгових категорій. Відповідну програму організації безкоштовного харчування дітей в закладах освіти Мукачева на 2018-2020 роки сьогодні схвалено на черговій сесії Мукачівської міської ради. Щороку на програму виділятимуть 8 мільйонів 185 тисяч гривень. Вартість безкоштовних гарячих обідів для учнів у закладах загальної середньої освіти Мукачева наразі становить 12 гривень. Нагадаємо, 18 листопада редакція М-студіо звернулася до представників міської влади з інформаційним запитом надати інформацію, згідно яких договорів, в яких умовах, з ким погоджених, за результатом яких рішень та хто забезпечуватиме харчування учнів початкових класів та пільгових категорій в місті Мукачево. Згідно програми організації безкоштовного харчування дітей в закладах освіти Мукачева на 2018-2020 роки, а також, як і від кого здійснюватиметься закупівля продуктів харчування. Громадськість міста повинна знати, хто за що і як харчуватиме в майбутньому учнів шкіл. Ну і зараз отримали відповідь, у якій йдеться, що, цитую, запитувана інформація містить більше, ніж 10 аркушів. Надсилаємо рахунок фактуру для оплати запитуваних матеріалів в кількості 78 аркушів. Тож рахунок за запитувану інформацію ми теж отримали. Мова про суму 124 гривні 80 копійок. Тож редакція М-студіо оплатить 124 гривні 80 копійок. Адже за мірками міської ради такою є ціна інформації, аби мукачевці дізналися, хто, якими продуктами і за які гроші харчуватиме їхніх дітей. Як тільки отримаємо відповідь, одразу повідомимо.